Привет подписчикам и зрителям моего YouTube канала. Сниму вам маленькое вступление, внесу ясность, как бы, типа. Ну, как все знают, я всегда участвую в розыгрышах в YouTube. И на данный момент я уже выиграл три приза в трех розыгрышах. И опять же был очередный розыгрыш. И так получилось, что я опять выиграл. Не знаю, всі, як сільхозпреділ каже, який ти храм ходиш, яка в тебе випадково висить. Костя, будеш дивитися, тобі привіт. Так, що хотів сказати. Був розіграш від Агроритм, спонсором був Агроритм, а сільхозпреділкін розігрував у себе на каналі, виходить, 6 или 5 единиць. 6 вроде бы единиц подсолнуха, посевного материала. По 11 килограмм мешок получается от производителя Агроритм. У них тоже есть свой YouTube канал. Ссылки на Агроритм, на YouTube канал и на сельхозпеределки оставлю в описании. Ну и так получилось, что я выиграл. У нас получается туда не было света, батарейка уже сідала, я такий, дивлюсь, розыгрыш, раз заходю. Уже, я зашел, как раз коли, знаете, як ото чуйка була. І, в той момент я заходю, і тут бац, і вибиває моя фамілія Донцов Денис, і я там написав, ну що, мангал я виграв, осталось виграти тільки сімочку. І саме головне, я в шокі, блін. Я чесно говорю, в мене емоції, блін, так переповняли. Ну, це, блін, просто капець. Ну, і сама суть. В цьому відео я вставлю, виходить, відео самого розігрыша, як це все відбувалося. Ну, а потім сніму, виходить, розпаковку виграного приза, як можна сказати. Саме головне, що хочу сказати, ребята, підписуйтесь на канал і участвуйте в розіграші, можливо, хтось із вас виграє, теж щось. Потому що, снаряд два рази в одну воронку не попадає, а оказується, він уже 4 рази попадає. Так що, ребят, з вас лайк, підписка. Условия прості, треба було бути підписаний на Агроритм і на сільхозпеределки. Оставить під відео сільхозпеределки на коментарій. Оставу. Головне, щоб бути підписаним і були відкриті в Ютубі підписки. Все. Потому що дуже багато случаїв було, багато всяких розіграшів проводять. Бувають, що чоловік, допустим, першим його там в програмі це вибирають, заходять, він, не підписаний. Ну, і звініть, це як його, слідуючого розіграють. І тут проходить там один, два, три, четвертий, опять цей самий чоловік. Представте, чоловік міг виграти два рази подряд. Допустим, два мішка сімочки мог виграти, к примеру. І це вже я таких два случаї оце бачив. Один раз жінка там вигравала, второй раз оце мужчина вигравав. Оце отак само. Ну, в них були не виповнені всі условия. Так що підписуйтесь, виконуйте условия і, можливо, виграють. Що ще хотів сказати? Хотів спасибо сказати Агроритму, сільхозпеределки, що проводять такі розіграші, приємно. Це як я. Ну, і, звісно, хотілося б тепер добити п'ятим розіграшем. Скоро буде як підпишуться, Адвелес Агро будуть розігрувати сівалку. Якщо б я виграв сівалку, це був би конкретний, це не нокаут був, це був би розрив вселенной. Так що, ребят, лайк, підписка, коментарі. Ну, а зараз покажу вам розпаковочку. Я вже тут на 4 минути набалакав, мене переповняють реально емоції. 4 рази подряд, все равно 4 рази це дуже круто, я вважаю. Так що, лайкос. Розіграші, ми знімаємо анонси, і там прекрасно розповідається, що і як треба робити. Які умови цього конкурсу? Нічого складного. Віджиматися від підлоги ніхто не засвідчив. Та ну ладно, це правда, я не знаю, у нього що там, подковувати? Ні, в який храм ходить? Так, хай скаже, що це таке? Ми зараз перевіримо, звісно, у нього підписки відкриті. До слова. Всім привіт, мангал виграв, осталось тільки сім'я. Він ще й написав сам. Всім привіт, мангал виграв, осталось тільки сім'я виграти. Всім удачі. Ну, молодець. Просто капець. Я не знаю, а як так? Адресу я знаю, куди слати.
Ну, семена, по-моему, ты сегодня что осталось. А ты, подожди, а гравит не дальше? Ну, ниже, пускай, не можешь пока. А прові... Бо буде піч... Не, та не що, там багато подрісок відкривало. Багато? Да. Ну, вона все є. А, бо я хай... Та, ну, чого ти, да. Ну, що, Денис Донцов? Це капець. Це якась, знаєш, він там, наверное, підкова десь його висить, а не куда так. Куда доносиш? Надо сказати, не спросити, в який храм він там носить. Так, ну, це Любов Клець, у нас тут да. Переможниця, а так от ми зробимо. Так, ну, від... Я не знаю, у мене немає взагалі. Я не знаю, ніхто не хочу знати взагалі. Зараз в чатику подивимося, що там. Так, я тут, він дивиться, не бачу. Угу. Так, я тут. Молодець, я тут. Виграв, і він тут. А, 18-12, це він після цього. Після ну, цього він написав, я виграв. Виграв. А? Давай. Нормально. Так. Останнє місце. Так, що воно? Зараз я вийшню, це все закрию. Я тільки проснувся. У нас світа нет. Ну, тепер у тебе є ще мішок насіння. Mm-hmm. Альдозорчик, так? Ну, да, Альдозор. Альдозор. Соняшник, це під Грандстар. Ну, під, як там? По-умному. Ну, Грандстар, Грандстар. Це... Експрес. Експрес. Так, Ваня 06. Надіюсь, що виграє. Дуже хочеться. З ключом. Ось стоїть там. Ну, картинка, не картинка. Подписка наша є. Коментар, ясно, є, тому що ми його бачимо. І канали. Ну, агрорейтинг є. І наш є навіть. І не тільки наш. Все. Ну, що, хлопці? Ну, вибачайте. Ми тут не при чому. Ми не при чому, що Денис Донцов виграв вже який раз. Ага. Буде ну, відоси знімати там. Вже, ну, за 3 мінути знімав мангал. Показував. Ну, я поки дивився. Да. Так, шановні. Ваня ночі спіжі, я закладочку зроблю, щоб не втратити. Значить, що у нас виходить? Ми розіграли 6 місць. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість місць у нас є. Вітаємо переможців. Нагадую, що для тих, хто вперше там виграв, приз, то в описі під даним відео телефончик Viber для зв'язку. Любов Клець, Денис Донцов, Ваня 06, Юра Грек, Сергій Лесько і Льоша Пачев. Виграли, вони виконали всі умови. Чекаємо на ваш відгук у зв'язку з нами по телефону, вказаному в описі під, під даною трансляцією, для того, щоб ми змогли вам відправити ваші призи на відділення, ну, зазвичай, нової пошти. Це, в принципі, це саме зручно і саме швидше, і майже всюди вона є. На цьому, що ми, тримати не будемо людей більше, все розіграли, так, все, плани виконали, все, що хотіли, 6 місць знайшли, і слава Богу, всім хороших врожаїв. Також останнє, що хотіла сказати, то Агроритм за те, щоб, якщо хтось має канали із виграшних місць, якби, можете, будь ласка, знімати там, показувати, як він росте у вас, альдозорці, де ви його посіяли, як і що. Вони тільки за конструктивну критику, випробування там по областях, по районах, їм це цікаво, і вони тільки обома руками за. Дякуємо всім, дякую всім, хто участвував в даному розіграші, дякуємо спонсору. Даного розіграшу саме компанії Агроритм. Переходьте на сайт, цікавтеся, у них дуже багато насіння, також вони зайдуть до нас і на демо посіви в цьому році, трошки пізніше я покажу, якими саме культурами там, що які саме демо посіви будуть. Ну і до зустрічі в нових відео. До побачення. Ну от, виходить, сама посилочка прийшла в такому ящичку. Такий мішочок. Ну, зараз я, в принципі, от тут є. Ну, зараз все покажу, розкажу, розпечатаю. І що саме немаловажне, я виігрував мангал від заводу Мороз. Ну, теж производителем, ну, як, оплачували ті, хто... І так же само, от прийшла пасівна єдиниця, теж прийшла. Це як його, там 150 гривень, ну, теж приємно, ну, як, я приїхав на почту, раз, все, все оплачено, обалденно. Це вообще, ну, лайкос, по-любому. Так же само мангал. Мангал прийшов там в такому ящику, там стоїмость була, я не знаю, ну, там космічна ціна, блін. І, ну, как би, типа, це теж, ну, дуже большой плюс, я вважаю, к этому. Так що, ребят, зараз робимо розпаковку. Так, ну, от, ребят.
получается такий мішочок семян. Вот получается вся короткая информация. Можете поставить на паузу, ознакомиться. Калібр соняшнику, я так понял, гарагаш. А более подробную информацию по ссылочке в описании на Агроритм. Можете там ознакомиться. И называется Альдозор. Це сорт. Ну, в принципе, ребят, переходим по ссылке, кому интересно. На YouTube канал. И там все по этому подсолнуху подробно, доступно рассказывается. Хотів ще доповнити, що делать з виграним призом, поки не определився. У мене как бы типа своєї землі немає. Якщо хто буде заінтересований приобрести дану посівну единицу, можете написати в коментарях, ми з вами зв'яжемося, обсудимо цей вопрос. Себестоимость буде там та, що в принципі і от производителя. Ну, а там, в принципе, все можно обсудить. Так что, ребят, всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал. Ссылки на сельхозпеределки, на Агроритм в описании. Дядь Саш, экономный самоделкин, если будешь дивиться видос, тебе приветик. Руки в мазуте. Дядь Сань, вам тоже приветик. Всем, кто меня дивится и поддерживает, большой привет. Всем пока.